зелені зомбі. А у вас реально проблеми з головою. Тому що люди гинуть, а вам це по барабану. Ви далі продовжуєте цілувати за тої своєї ліквідаторської потужної просрочки, яка давним-давно не президент, але досі себе не вважає. Тому що, нагадую вам, ваша просрочка казала, що йде тільки на один термін. Його термін давно закінчився. Це по-перше. А по-друге, він просто торгує людьми. Ні один з його родичів не пострадав від цієї війни, а тільки заробив. А ви недорозвинуті, цілуєте його зад.